Росії не подобаються не лише айфони, а й долари. Детальніше про це та інші події у нашому огляді. Росія може залишитися без американської валюти. У Держдуму внесли законопроект, який забороняє обіг та зберігання зелених. Якщо документ ухвалять, то росіян змусять протягом року позбутися всіх доларів і доларових рахунків. Усе, що залишиться, просто вилучатимуть. Купити доларову готівку після цього можна буде лише довівши, що їдеш за кордон. І тільки в одну з країн, де американська валюта є головною. Тим, хто мандруватиме в Євросоюз, доларів не продаватимуть. Айфони, як і долари, росіянам не потрібні. Демонтований пам'ятник Стівові Джобсу в Санкт-Петербурзі вирішили публічно знищити. Ідею подала компанія, яка й встановила, а потім знесла пам'ятку холдинг Західноєвропейська фінансова спілка. Велетенський айфон прибрали після зізнання нинішнього очільника Apple Тіма Кука в нетрадиційній орієнтації. Керівництво холдингу одразу побачило в муляжі айфона пропаганду гомосексуалізму для неповнолітніх. Тож зараз компанія закликає росіян не користуватися технікою Apple. Тим часом соціальна мережа ВКонтакті готова врятувати пам'ятник від знищення і розмістити його в своєму офісі на знак поваги до Джобса. 50 тонн городини в центрі Парижа. І все це безкоштовно. Таку акцію влаштували сьогодні французькі фермери. У ній взяли участь близько 800 аграріїв. Вони готові віддати задарма овочі і фрукти власного виробництва, аби не продавати їх занадто низькими цінами. Фермери нарікають, що собівартість продукції дедалі вища, натомість ціни все нижчі. Через введені проти Росії санкції. Та ще більше аграріїв обурює рішення уряду купувати продовольство за кордоном. Кім Чен Ын вийшов з образу людини з тростиною. Офіційна газета Трудової партії КНДР надрукувала фото лідера, на якому видно, що він вже ходить без палиці. Кім Чен Ыну зробили операцію на щиколотці, висловлює здогад японська преса. У середині жовтня північнокорейський очільник вийшов на публіку з кийком. До того його не було видно півтора місяця, що спровокувало чимало чуток у ЗМІ про тяжкий стан його здоров'я і навіть смерть. Драматична історія з трагічним для фанаток завершенням. Головний виконавець культового британського серіалу «Шерлок» заручився. Бенедикт Камбербетч вирішив пов'язати свою долю з театральним режисером Софі Гантер. Він уже навіть навідався до Единбурга, де живе мама коханої, і попросив дозволу на шлюб. Соцмережі миттєво вибухнули реакцію на новину. Прихильниці у розпачі.